Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. Сьогодні хотіли б розповісти вам про компресор від компанії Hyundai, модель HYC-3050S. Буква S в кінці означає, що даний компресор є надтихим. Технологія Super Silent присутня саме в цьому виробі. Завдяки двом додатковим фільтрам, що є також глушниками, звук значно знижується. До 59 дБ саме цей замір було здійснено з відстані 7 метрів. Працює даний компресор за рахунок електричного двигуна з потужністю 2 кВт. Має 4 поршні, саме завдяки яким створює робочий тиск досить швидко. А максимальний робочий тиск у даному компресорі складає 8 бар. Трохи нижче руків'я ви можете бачити регулятор, завдяки котрому ви можете регулювати тиск, відповідно в залежності від вашої потреби. Максимальна продуктивність даного компресору складає 300 літрів на хвилину. Об'єм ресіверу складає 50 літрів. Майже усі деталі компресору виконані з металу. Як ви бачите, у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, йде гарантійний талон на 2 роки, так як компанія Instrumentarium є офіційним представником компанії Hyundai в Україні, відповідно гарантія йде від виробника. У комплекті постачання йдуть додаткові колеса та повітряні фільтри, що також є глушниками, як вже було сказано раніше. Отже, якщо вам потрібен найтихіший та продуктивний компресор, саме ця модель дуже гарно підійде під ваші потреби. А загальна вага цього інструменту складає 36,5 кг. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх нам в коментарі. Або задавайте менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть відповідь, обґрунтовану відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші потреби. Вам подякував, а ви замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Дивіться нові та цікаві відеоролики. До нових зустрічей!